Так зараз виглядає автодорога Н-11 на в'їзді в Баштанку. Перед розгорнутим габаритно-ваговим комплексом стоїть 4 вантажівки. В двох кабінах порожньо. В одній водій з пасажиром зачинилися і на контакт з журналістами не йдуть. Ні, я поломаний, ступиться середній моста. Жду зночі. Тут, де поламався, там і став. Став би завісами чи довісом, мені різниці немає. Лучше б вона взагалі не ламалася. Як виставили ГВК, всі фури поставали перед нами прям. Ніхто не захотів їхати. Стояли двоє суток, більше 150 машин, і всі потім почали розвертатися і шукати об'їзні пути. Ваговий комплекс водії об'їжджають полями. Зараз є 2 кілометри в сторону Буга, там є з'їзд, де вони об'їжджають сюди. Ми зараз приїдемо трактор і просто перекопаємо цю польову дорогу, щоб вони просто не виходили, не біжали візовий контроль. Ну, по-другому поки не знаємо. Так виглядає вже перекопаний об'їзний шлях. Але водії один одному повідомляють про габаритно-вагові комплекси, перериті польові дороги тощо. Один із засобів комунікації між водіями – це повідомлення у месенджерах та у соціальних мережах. Наприклад, у групі ГВК «Вантажний контроль» о 10.05 користувач Саньок написав «Баштанка, ваги та телебачення». О 10.30 на ділянці між Новим Бугом та Баштанкою вантажівок одиниці. Їдуть в об'їзд або розвантажуються на перевальних пунктах, розповідає виконуючий обов'язки начальника управління Укртрансбезпеки в Миколаївській області Олександр Корніло. Відповідальності за незаїзд на ваговий комплекс для зважування немає. На даний момент є законопроект, він тільки перше читання пройшов. За відмову заїзду на ваговий комплекс 51 тисяча штрафу, 51 тисяча гривень штрафу. Ми чекаємо законопроект, коли вже вступить в законну силу, тоді у нас буде речаги влияння. За 3 доби на цьому ГВК серед тих вантажівок, які зважувались, інспектори Укртрансбезпеки зафіксували 2 незначних перевантаження, але не загальних, а на вісь вантажівки. На одну вісь навантаження має бути не більше 11 тонн. В цілому допускається перевезення вантажів із загальною масою разом з масою транспортного засобу не більше 40 тонн. Для контейнеровозів – 44 тонни. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.